Друзі, всім великий привіт! Щиро запрошую вас в гості на свій канал. Сьогоднішнє відео розпочинаю на кухні, тож запрошую вас на кухню. Буду ділитись ось таким смачним печивом, дуже швидко готується, мінімум інгредієнтів. І мій син Крестяник просто постійно підходив, постійно брав все печення і їв. Дуже йому смакувало. Хочу з вами також поділитись. Ось і далі буду робити заготовки уже на святу вечерю. Заготовки будуть в мене вареників, також вушка буду робити до борщу і буду готувати сам бульйон, чистий борщ. Також з вами сьогодні буду ділитись подарунками, які будемо робити своїм дітям на Різдво. Придбані вже всі подарунки, потрібно лише упакувати, буду вже пакувати їх в гарний папір, ось, щоб було красиво, різдвяно. І, звичайно, покажу, це в мене подарунки є для Крестянка, для Каролінки, ну і для дітей з нашої родини. Розпочинаю з випічки печива і в миску додала вже масло кімнатної температури, також додала цукор пудру, яйця і цукор ванільний. Це все добре виминала виделкою. До борошна додаю розпушувач і все добре пересію в цю масляну масу. Перемішую лопаткою, далі тісто викладаю на стіл і все замішую добре руками. Довго місити не потрібно, все гарно міситься рівномірна м'якенька маса. Тісто зібрала ось таку кульку, дуже тісто м'якесеньке, подивіться, наскільки воно м'якеньке, ніжне. Стіл присипаю трішки борошном і викладаю тісто, далі буду розвалковувати його. І у мене товщина приблизно 0,5 см, можна і 1 см, воно буде трішки вище. Ось як вже хочете. Так як ми печення будемо зліплювати до ковки одне з другим, тож я вирішила не робити його дуже товстим. І приблизно 0,5 см ось так розвалкувала і далі вже витискала формочки. Звичайно, формочки можна брати різні, можна готувати це печення протягом року, це не є якесь святкове печення і дуже легко просто готується. Як бачите, мінімум інгредієнтів, дуже швидко все замішується. Я взяла ось такі святкові формочки, витискала печиво. А також дуже гарно все вийшло і дуже святково виглядало. Далі тісто, яке залишилось, вибираю його з цих формочків. Розвалкувала знову і витискаю ось такі дзвоники. Далі викладаю на деко застеленим пергаментним папером. Якщо маєте таку формочку, можете всередині витиснути ось такі дирки, тому що будемо наповнювати печиво варенням або джемом. Ось я не мала, тому витискала ось такою чисткою для яблук. Але також дуже гарно все витискалось, можна вийти з будь-якого становища, якщо немає чогось, то можна щось придумати, що є вдома, так і взяти і витиснути ось такими формочками, які є вдома. І далі випікала я, звичайно, печиво з дирками, одне деко, так, і на друге деко вже положила печиво без дирок. Все потрібно порівну переховати, щоб потім зліпити ось одинаково. Формочки, які не мали дирок, я викладала посередині ось так джем, далі затискала тією формочкою, яка має дирку. Ось багато джему не потрібно наносити, щоб воно просто не розтікалося по боках. Ой, дуже так зручно, дуже красиво, все виглядало дуже смачно. І хочу сказати, що я робила ось на кілограм борошна, можна було б зробити навіть на 1,5 кг або на 2 кг. Дуже смачно і дуже швидко у нас це печення закінчилось. Рекомендую дуже вам спробувати, дуже таке сипуче, смачне печиво, хрустяще, не є твердим, не є забитим, дуже смачно насправді. І можна, звичайно, використати цей джем, який вам найбільше подобається, який ви маєте вдома, ось під рукою. Дійсно дуже смачно. Якщо велика родина, то рекомендую робити більше цього печива. Думаю, що вам сподобається.
Розпочинаю готувати святкові страви і зараз буду наставляти готувати чистий борщ, тобто такий навар з буряків і з різних овочів, без м'яса. Так, це у нас буде на вечерю. Нарізаю різні овочі, такі як морква, корінь селери, корінь петрушки, також цибуля. Ось, і це все будемо відварювати. Буряки обов'язково потрібно додати, тому що це буде такий буряковий навар, чистий борщ з приправами. Дуже смачно, ароматно, апетитно. І ось ці всі овочі додаємо далі до води. До води я додала кубики бульйоні, щоб було смачніше. І далі, коли вже закипіло, додаю ось ці всі овочі, щоб вони наварились. Так, далі нарізаю уже буряки, розрізаю на декілька частин, щоб ось весь сік, цей колір буряків вийшов також до цього навару. І також додаю в каструльку. Все в мене буде наварюватись, щоб і кольори, і запахи, все залишилось в каструльці. Було ще сказати, що додала цибулю порей. Звичайну цибулю і цибулю порей. Також дуже смачно, обов'язково додати потрібно. Далі додаю приправи. Лист лавровий, багато перцю пахучого горошком. Також додала приправу до таких супів, салатів. Ось маків вона називається. Приправила це все сіллю, перцем і залишила готуватись. Наступною стравою у мене будуть вареники. Вареники нас на Україні завжди на святу вечерю готували з картоплею і капустою. Тож ця традиція у мене залишилась і я її перенесла тут до Польщі, тож на святу вечерю також ми готуємо вареники з капустою і картоплею. Немає в мене якогось спеціального рецепту на вареники, я завжди намішую на око. Вареники в мене виходять ніжними, смачними, незабитими, тож тісто ось замішую, додаю до тіста одне яйце, воду, далі трішки солі. Ось і олію. Все, замішую ось тісто, повинно бути м'якасеньким. Якщо потрібно додати ще борошна. Тут я додавала ще борошно, тому що дуже мені прилипало до рук. І далі ось, звичайно, присипаю борошном, далі розтачую тісто. Буду розрізати кільця. У мене є спеціальна насадка, якою можна розрізати кільця. Також є машинка до вареників, щоб їх поробити. Спочатку я почала ще робити машинкою, а потім подумала, що ось колись на святу вечерю ми завжди робили вручну, так, вареники ніколи не робили ні на яких там формочках, машинках, і мені дуже захотілося зробити вручну. Дуже давно я вручну вареників не робила. Вже я їх не роблю так часто, але коли роблю, то роблю на машинках. Також є формочка у мене спеціальна для вареників, така ручна. З однієї сторони кільце, так вирізаємо кільця, а на другу сторону вкладаємо це кільце, викладаємо, наприклад, начинку і далі затискаємо. Ось, і сьогодні вирішила якось поглинути, напевно, в таку атмосферу ось приготування цієї святої вечері, що вирішила всі вареники зробити вручну. І коли я робила вареники, то також робила їх дуже великими. Ось формочка така у мене на кільці є досить велика. У нас колись на вечері робили дуже великі вареники. Я проживала в селі, і в селі у нас було все велике, все великої такої кількості і величини. Тож я дуже добре там дуже багато дала ось цієї капусти, картоплі, щоб самі вареники були такими великими, а не тепер як такі маленькі, худенькі, так, немає що їсти, таке враження, що одне тісто. Ось тож в мене вони були такими грубасиками. Доску присипала великою кількістю борошном і туди положила всі вареники, які в мене були зліплені. Далі я ще продовжувала ліпити, в мене їх досить так багато вийшло. І далі вже занесла в морозильну камеру, щоб вони в мене тут не намокали, не робились такими рідкими і так далі, щоб вони одразу замерзали. Так? І далі я робила ще вушка після цих всіх вареників, які зробила. На вушка у мене вже такі маленькі формочки. І ось так робиться такий маленький вареник. Я думаю, що ви всі знаєте, далі склеюються кінці і все, викладається, готовий, і це є вушка.
Начинкою у мене служила смажена цибулька зі смаженими грибочками. Звичайно, цибульку дуже дрібно я нарізала, а гриби потерла на терті зі середніми очками. Гарно це все підсмажилось, додала трішки солі, трішки перцю і все. І ось так небагато в мене тих вушків вийшло. Напевно, буде на 2 рази там додати до цього чистого борщу, який в мене готується. Вже в кінці вам також покажу цей чистий борщ, аж він готується. Ось, і поки що в мене це все заморозилось, вушка перекладаю в окремий пакет з зіп-засіпкою і вареники перекладаю в окремий. І хоча вареники я перекладала до заморозки, дуже багато всипала муки на ту доску і не знаю, чому вони в мене поприлипали. Отже, які могла відліпити, ті відліпила і зложила в пакет з зіп-засіпкою, а решта трішки ось так підважила ножем, зовсім трішки ось так в кінці, і вони в мене дуже гарно відійшли. Не потрібно було затрачати якихось сил або щось відривати. Все добре. Далі у мене вже приготувався борщ, він у мене вже остиг. Я його поставила на ніч в холодильник. Ось, щоб ось ці овочі, які готували, ще добре так натягнулися, тобто віддали всі запахи, кольори, і щоб борщик був ароматним. Хочу сказати, що до цього борщу я ще додавала спеціальний бурячковий сік, який можна купити в магазинах. Можна його не додавати багато, лише трішки, тому що це така приправа. Ось, і подивіться, який в мене також смачний борщик вийшов, дуже такий насичений, ароматний. Вирішила його також перелити в пакет з зіп-засіпкою. У мене ось такий великий від Ікея, напевно, на 5 чи на 3 літри був. І, звичайно, переливала, коли то дала внизу ще контейнер. Можна було заморозити в контейнері, але зараз будуть свята і мені будуть потрібні ті контейнери, у мене їх так багато немає. Тож просто для своєї безпеки, щоб нічого не розлилось, я дала ще контейнер знизу, заморожу так, як є. У мене є місце в морозильній камері, а далі контейнер можна вже забрати і використати в своїх потребах. У нас тут рибка на Різдво ми вже купили. Чоловік сьогодні заїхав і купив. Ми не купляємо в магазинах, є в нас поблизу таке, навіть не знаю, як то сказати, ось, де риби є живі, завозять, так, вони плавають, там можеш собі купити або живу рибу, або вже очищену, або філе риби. Тобто, звичайно, якщо жива риба, то вона найдешевша, якщо очищена з нутрощів, то трішки дорожча вже, так, а коли повністю очищена, ну тоді вже ще дорожча, тобто філе риби. Тут взяв халібута філе, будемо готувати теж його на Різдво, тому що на Різдво у нас в Польщі риба традиційна карп, і так як карп має дуже багато кісток, діти в нас, тому купуємо ще окремо таке філе, щоб дитина могла просто їсти філе без кісточок ось і могла спокійно собі з'їсти. Минулого року я купляла сандач рибу, а цього року чоловік вже купив халібута. Ось також був сандач, можна було і сандача купити. Ну, взяли халібута. Тут у нас філе з карп'я. Не було карп'я, дуже дивно. Завжди є і або живий карп потрібно було купити, або ось філе. Вирішили ми купити вже просто філе, тут просто очиститься, і тут 4 таких філе є. Будемо готувати рибну юшку, рибний суп у нас є на вечерю. Це передається з польських традицій. Ось і не з моїх українських, а з польських. У нас поєднання традицій українські і польські, трішки моїх страв, трішки чоловіка, і маємо ось таку святу вечерю. Тож взяли 4 філе карпя, тобто, якби можна сказати, 2 карпя. І взяв чоловік одного лосося. Ось такого великого лосося. Не було почищеного, був ось такий лише. Тому взяв такого. Зараз будемо чистити і розділяти це все по морозильній камері. Так, можу вам сказати одразу ціну риб. Взяла я чек, і ось тут у нас є ціни на риби. Отже, так, лосось у нас заважив 1 кг 320 грам. І 1 кг лосося коштує 46 злотих. Далі карп. Тут у нас є кілограм карпія. Цього філе коштує 44,90.
А ми маємо 2 кг 250 грам. Вийшло нам на 101 злотий. І цей халібут має 2 кг 440 грам. Кілограм халібута 56 злотих. І вийшло нам на 136 злотих. Отже, загальна ціна 298,36 грош. Ми взяли за ті всі риби. 1 халібут, 2 філе карпія, почищені уже, і 1 лосось. Показую вам зараз ось ці всі книжечки і ось ці всі, які будуть подарунки у наших дітей. Ось зараз покажу вам зблизька, розгорну, що може розгорнутись. Звичайно, що не є запаковане, і покажу вже, як це все виглядає. Зараз відкриваю книжечку «Велика книга Судоку». Ой, супер книга. І можете подивитись так, що то як, тому що, якщо чесно, то я і повинна сама задуматись. Потрібно почитати завдання, на кожній сторінці є, так біля кожного ось є завдання, читаємо і розв'язуємо. І будемо читати для Крістянка, а він буде вже розв'язувати. Дуже цікава книга, мені дуже такі книжки подобаються з кросвордами, щоб він сидів, роздумував, щоб, взагалі, щоб він щось думав ось своєю головою, які він має думки, які варіанти, щоб подавав, і щоб якнайбільше ось говорив якісь свої думки. Дуже цікава книжка, можливо, тут є якісь завдання, які для нього ще є заважкі, тому що, бачу, там цифри є. Ось, ціна її була 35 злотих цієї книги. Можливо, тут є вказано, від якого віку так купувати для дітей, але для Крістянка вона також підійде. Він любить щось посидіти, щось подумати, порозв'язувати, подивитись, знайти якісь відмінності. Ось тут внизу є. Тут також щось не вистачає домалювати, якісь, дуже багато з різного є. Дуже я задоволена цією книгою, коли я побачила, я одразу хотіла купити. І коли я йшла купувати книги, я одразу знала, що я хочу купити. Тобто я не ходила, я там не шукала, щоб це купити, якусь книгу хочу, яку сама не знаю. Ні, одразу я знала, що я хочу ось такі книги на розмисли якісь, на думки, щоб подумати, посидіти, порозв'язувати. Тож, я дуже задоволена цими книгами взагалі всіма. Дуже шкода, що як я була маленькою, ніхто мені таких книг не купував. А мені вони дуже подобаються. Наступна книга – це ось така була пазли. 800 наклейок. Ще такої книги, чесно кажучи, не бачила. Тобто нам потрібно наклеїти, наприклад, чи лева, тигриса. Тут ми маємо, тут є коала, так? Потрібно ці всі наклейки, тут є пронумеровані. І, напевно, на тій стороні ми клеїмо ось коалу. Так, маємо фотографію, як вона має виглядати. І тут вибираємо наклейки понумеровані і склеюємо собі ось пазли. Не вирізаємо, а склеюємо. Тут маємо маленьке таке звірятко, тут маленьке звірятко, такі дельфінчики. Думаю, що Крістянкові буде дуже цікаво, тому що пазли він дуже теж любить складати, як і в загальному пазли складати, ось вирізати, а такого у нього ще не було. Це щось нове, думаю, що йому це дуже сподобається. Такі пазли в наклейках. Я спеціально купила йому. Супер. Їхні ось звірятка тут є. Так, і там ще щось ми мали навіть додаткове ось тут. Тут потрібно буде ще подивитись. Тут треба наклейки. Тепер пошукати наклейки, напевно, додаткові. І тут маємо вже звірятко. І потрібно ці наклейки по номерах вклеяти. Так, половина книги маємо з наклейками, а половина без наклейок, просто зі звірями. Звірі намальовані ось так, блідо. Є номери і потрібно потім їх повклеювати. І також як помалювати, ще в кінці маємо одразу, що всі кольори, які одинички, маємо помалювати в голубенький колір, так, там, двійка в розовий колір, тобто розумієте. Добре, дуже цікава книжка, дуже таких різних, 3 види різних таких маємо
ось завдань, що можемо собі порозв'язувати. Наступна книга – це також такі ламігловки, такі загадки для дітей в садочку. Ось. Також є наклейки, тут потрібно знайти тінь, яка підходить до цього динозаврика. Ну, тут також вона буде цікава, буде він роздумувати. Ось, потрібно буде читати, обов'язково, коли ми будемо з ним займатися, показувати буду і вам, як це виглядає, тому що не хочу зараз це все зачитувати, це буде надто довго. Ось, тож буде разом з ним читати і одразу ділитись з вами. Будемо навчатись і також ділитись з вами. Дійсно дуже цікаві книжечки для дітей, з ними посидіти, поспілкуватись з ними, щоб вони подумали, висказали свою думку, чому саме так думають, чому не інакше. А чому так не може бути, а чому так повинно бути і так далі. Ось, подивіться. Також дуже буде цікава книжечка, тут різне все пошукати. Ну, потрібно буде трішки допомагати, бо тут є, потрібно порахувати. Ось пише, він ще не вміє рахувати, так, невідомо до скільки. Тож, буду йому допомагати. Думаю, що йому сподобається. Ось, наступна книжечка також мені дуже сподобала, її знайшов чоловік. Можна вам показати ціни. Ця книжка коштувала 40 злотих, ця книжка коштувала 35 злотих. Книжка з наклейками коштувала 37 злотих. Ось, і ту книжечку показувала, так, вона коштувала 35 злотих. Ось, йдемо до цієї, вона дуже товста. Навіть не знаю, скільки тут сторінок, але досить багато. 996 сторінок. Ой, аж 1000 сторінок майже. І тут також різне, ось все, що хочете є. Різне все. Дуже багато завдань навіть на одній сторінці. На одній сторінці маємо і кросворди. Поліж значки і запиши результат. Які різні ось ці є. Так, один фіолетовий, два в цьому, 3, 4, 5 значки. Ну, дуже багато ось цього є. Також лабіринти різні є. Тут маємо щось в кольорах, треба помалювати. Який колір тут показаний, тим кольором і помалювати. Ну, різне є, все. Тут поєднати предмети з їхніми тінями. Так, тінь дзеркальця, тут тінь, ключика тінь. Дуже багато ось є. І для таких менших дітей, і для старших дітей трішки. Дуже хороша книга, просто вартує дати за неї такі гроші, щоб дитина могла розв'язувати. Вона це не розв'яже за тиждень, за місяць, тому що якщо є кілька книжок, то вона буде сидіти і за однією, за другою, за третьою, щоб не нудилось за однією. Але завдань дуже багато, завдання різні. Ну, дуже. Буду обов'язково з вами ділитись. Я особисто дуже задоволена, як вже говорила. Хотіла б я, щоб мені колись хтось купив також такі книжки. Так, для Каролінки буде у нас ось таке наклеєння. Я розумію, що вже 3+, але так як вона має дуже багато іграшки, ми маємо дійсно дуже багато іграшок. Вона просто, напевно, до 2 років, до 3 років навіть, вона нічого не буде потребувати такого. Ось, тож ми вирішили купувати від 3+. Ось, тому що і залишилось від Крістянка різні, і такі клочки, як то такі лего має, і різні такі конструктори є. Для малювання є ось такими малювати і ручками, і зникають такі ручки, і олівець такий малювати на дошці. Ну, абсолютно все. Тож, іграшки до 3 років в неї взагалі є досить дуже багато, нічого купувати не буду. Ось починаємо купувати від 3+, уже для дівчаток більше. І тут ми маємо ось звірі також. І далі маємо різні ось такі фігурки, наклеюємо на ті звірі. Думаю, що їй також буде цікаво, також воно є розвиваюче. І так, буде дуже цікаво. Ось, можете бачити, як тут, наприклад, є. Я тут відкривала, дійсно хороше все всередині там. Ту закриту вже не відкривалася її фолійки. Ось лише подивилася, як там є фолійки. Ну, звичайно, намальована, наприклад, ось ця зебра, і вона повинна собі наклеїти ось такі різні трикутники. Тут має наклеїти вушка її в таких фігурках. Так, то хмарки наклеїти, на гори наклеїти щось такого, там вулкани якісь і так далі. Ну, також буде дуже цікаво і думаю, що їй також буде подобатись чимось таким займатися. Ось.
подумати, що поклеяти, також для таких роздумів. Тут для Крістянка я також купили, ми з чоловіком, ось купили такий подарунок, покажу вам пізніше, тому що потрібно виключити світло, розпакувати і покажу вам, як гарно виглядає освітлення при цьому. Давайте далі. Тут у мене також є для хлопців двох подарунки. І тут у нас для одного хлопчика, він має на рік старший від Крістянка, 5 років має. Та сама книга, що я вам вже показувала, для Крістянка купила йому. І ще одну купила таку іншу, наука читання. Потрібно, звичайно, щоб мама йому допомагала, чи батько. Ну і тут ми можемо бачити, наприклад, в якому слові знаходиться буква літерка Б. Так, і тут і банан, кубик, балія, бути. І читає там, мама чи тато будуть читати йому, і дитина повинна, ту є Б, ту є школа, нема Б, так, газета нема Б. Ну і сама повинна орієнтуватись вже, де є та літерка Б, а де її немає. Ну і тут також є різні ось такі завдання, і також читаєш дитині далі, пояснюєш і разом проводити час. Тут ми маємо різні такі віршики, також на літерку Ц. Тут щось зв'язано з літеркою Ц. Повинна дитина вказати, де є отака літерка Ц. Тобто їй показуєш, навіть якщо вона не знає, тут Ц, то є Ц, так? І вона далі дивиться, де ж така літерка. Ту є, і може підкреслювати, так, ту є. Тобто зорієнтуватись Ц. І одразу вона буде читати і запам'ятовувати, що це літерка Ц, так? Ц, там, де побачила, все всюди підкреслила і вже орієнтується. Ну і тут різні такі завдання, не буду зачитувати, думаю, що ви розумієте. Так само тут літерка Х, шукає літерку Х. Ну, також буде така цікава книжка для науки, вона також коштувала вона 50 злотих, ця книжка, так. Ну і ця була 40. І для ще одного хлопця, він вже має 8 років, тож купила йому таку гру 8 років, 8+. Може грати від 2 до 4 осіб. І тут ми маємо ось такі, може складати кросворди, так, лабіринтики зі слів і так далі. Зараз відкриємо. Так, 150 злотих коштувала ця гра. І що я можу вам показати, пояснити. Ну і складаємо слова. Тут є 2 гри, якісь різні, 2 в одному. Навіть не знаю, які 2 гри в одному, чесно кажучи. Бачу, що тільки складають якісь слова. Можливо, тут ще щось треба читати, так, і тут також щось робити, якось грати. Не можу сказати як. 56 карт є, 100 плиток. І двохсторонна та гра, так, з однієї сторони, і обертаєш на другій стороні, також є якась друга гра. Не можу сказати, все закрито, не буду відкривати, тому що це буде на подарунок, але вважаю, що ця гра є добра. Ось, і все є запаковано в таких мішечках, як я бачу, щоб не погубилось. Тут ми маємо щось тут з однієї сторони, так, і з другої сторони інший хлопчик, наприклад, буде мати якісь свої слова, то свої слова, чи вони мають вгадати просто, які там слова, чи що, не знаю. Ну, думаю, що ця гра би мала також йому сподобатись. Ну, якби, чесно кажучи, купувала для розвитку, а там уже сподобається, не сподобається. Ну, це ж кожному не вгодиш. Ось такі подаруночки були. І зараз відкрию ще ось цей подаруночок для Крістянка. Зараз я включила. Можемо бачити, що тут все змінюється різними кольорами. Ось тут є підставка, далі додається капель. І повинно бути включено до розетки. Це своє ми повинні мати, лише кабель додавалось. Так, ззаді ми маємо включити, виключити старт, і тут, напевно, змінюються якісь кольори. Зараз виключу світло, побачите, як буде в темноті. І ось так це все буде виглядати. Змінюється різне світло. Приходять такі хмарки ніби, різні кольорові, в різних кольорах. Постійно змінюється, знову приходять зірочки, таке зоряне небо робиться, так, коли темно буде. Тобто вночі в ньому в кімнаті може це світити. Ну, дуже гарно світиться. Він хотів такого космонавта, але він не знав, що це аж настільки буде гарно. Він просто хотів ось цю іграшку, він думав, що це іграшка.
Друзі, моє відео підходить до кінця. Покажу вам ще красиву підставку, такий як місяць, ось для цього проектора. І також закупку підгузників для Каролінки, яку кількість закупила. Ну, а з вами буду прощатись. Дякую вам всім за перегляд, за вашу компанію. Було мені дуже і дуже приємно з вами провести час. Завжди запрошую вас підписатись, якщо ви ще не підписані. Підтримуйте мене, будь ласка, також поставте вподобайку. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. А ми з вами зустрінемось вже в наступних відео. Будьте здорові, бережіть себе і своїх близьких. Бажаю вам здоров'ячка міцного, мирного неба над головою і щоб все у вас було добре. До наступних зустрічей. Дякую всім. Додається підставка, подивіться, яка вона красива, як місяць. Так, і тут у нас голова входить від тіла. У нас тримається на магнітах. Тут у нас кабель. Можна собі положити голову, як тільки хочеш. Рівно, боком, ось положити, поставити, тобто, як тільки собі захочеш. Ось, положити взагалі, щоб вона ось догори була. Тобто, все дуже зручно і добре. Ну, чудовий подарунок буде, мені він сподобався. Ось тут далі у мене є пульт, ще не сказала вам. Також є пульт. То з цього, щоб ним користуватись, не вставати, там не переключати задом, може переключати на пульті. Освітлення робити більше і менше. Тобто може бути освітлення таке трошки затемнене, так, не таке яскраве або дуже яскраве. Ось. Потрібно буде потім розібратись, як тут і що запакований ще пульт. Ну і тут маємо, ту інструкцію на цього пульта. До речі, ті всі подарунки, книжки купувала я в магазині Empik. Для Каролінки замовила підгузники, замовила від фірми Dada. Купувала від фірми Lopilo спочатку, на самому початку, потім вже почала купувати від Dada. Все-таки є різниця Lopilo і Dada. Ось, і подобаються мені ось ці підгузники саме Dada, тому вирішила купити їх, і була гарна також знижка на них, тому я їх взяла. Завжди дивлюсь, що підгузник коштував там 40 грошей, там 45, 46, до 50 грошей ось інколи. Як вже більше, то просто шукаю, щоб не було так дорого. Ось, це я вже випакувала з одного опакування, дала собі до органайзера, вийшло в мене 6 опакувань. В загальному замовила 3 опакування, але, як виявилось, у них не було. Вони мені написали, що немає, потрібно чекати. І так як не хочуть, щоб я чекала, так, щоб це довго тривало, тому вони мені вирішили прислати 6 опакувань по 42 штуки. Ось, якщо я погоджуюсь, то можу забрати так з тієї скриньки поштової, а якщо ні, то залишити просто в скринці і ця посилка поїде назад до них. Звичайно, що я взяла, мені немає різниці, яка різниця, чи 3 опакування, чи 6 опакувань, і в кожному опакуванні вийшло на один підгузник більше навіть. Так, тобто, як я замовляла, то повинно було б бути на 6 підгузників менше. Ось, тож вийшло ще на 6 підгузників більше. Ось, 42 підгузники в одному упакуванні від 7 до 16 кг. Буду бачити, як мені вистачить тих підгузників для Каролінки. Вже від першого року життя хочу їй купувати звичайні підгузники, як трусики. Крестяник у мене теж вже від одного рочку вчився ходити на горшочок, і завжди я йому вже одягала підгузники. Трусики вже не купувала ось такі звичайні підгузники.